Контррозвідка СБУ блокувала контрабандне переміщення металової ртуті із Закарпаття до ЄС. Ця речовина може використовуватися для масових хімічних терактів. Зловмисників вдалося викрити на спробі перевезти 3 кілограми ртуті. Кур'єром виявився громадянин однієї з європейських країн. За оперативною інформацією, він погодився на таку послугу за 5 тисяч євро. За кордоном на кур'єра очікував замовник, якому він планував продати небезпечний товар за 200 тисяч євро. Зловмисника затримали у пункті пропуску Малі Селменці. Під час огляду особистих речей правоохоронці виявили у нього приховані ємності із ртуттю. У межах кримінального провадження, розпочатого слідчими СБУ за частиною 1 статті 201 Кримінального кодексу України, це є контрабанда, затриманому оголошено про підозру. На даний час тривають слідчі дії, правоохоронці встановлюють джерела походження токсичної речовини, а також продавців і замовників товару.